Всім привіт! Я сьогодні одягнув футболку з полуничкою і нічого, що не по сезону. Це раз. А друге, це те, що ще два тижні назад я купив малину на базарі. Тому я вже не знаю, як цей світ працює, як це потепління глобальне працює, але зараз зовсім не про це. Зараз я хочу вам сказати про те, що хочу печива. І коли захотів печива, я думаю, ну шоколадне я вже готував, таке пісочне я готував, різне готував, але печиво з арахісу, я його так люблю, я його постійно купую в магазині. Подумав, чекай. Якщо я купую печиво з арахісом в магазині, чому я не можу його приготувати в себе вдома? І ось таким чином у мене народилася геніальна ідея – приготувати печиво з арахісом, тому що його сьогодні і будемо готувати! Ну, я не втомлюся робити деякі речі. Я не втомлюся їсти, я не втомлюся готувати їсти, я не втомлюся… що я ще не втомлюся? Не втомлюся говорити. Не втомлюся, я вже забув що, але точно ніколи не втомлюся просити вас про те, що ви натиснули на дзвіночки, на лайки, на вподобайки, на коментарі. Ви знаєте, що я навіть, якщо чесно, інколи також дивлюсь відео і не тисну лайк. Ну так якось воно працює. А потім думаю, чому не тисну? І так, знаєте, тисну лайк і мені здається, що ну ладно, типу. Не знаю, як ця психологія працює, але просто вам скажу, якщо ви подивилися, натисніть лайк. Якщо сподобалося, натисніть дизлайк. Це абсолютно нормальна штука в сучасному світі. Ну все, я думаю, хватить говорити, давайте будемо готувати. Існує багато видів і підходів до того, як готувати печиво, що з ним робити, яким воно повинно бути. Я не знаю. Коли я створюю якісь рецепти, я намагаюся просто думати той, який смак я хочу. Коли я відчуваю арахіс, він має таку хрумку для мене структуру. А коли має хрумку структуру, то я хочу, щоб в мене і печиво було таке хрумке і розсипалося. А якщо воно буде хрумке і розсипатися, це якийсь різновид, мабуть, такого пісочного печива. Я його приготую за принципом, мабуть, кексу. Ну, одним словом, коли я кажу слово кекс, я думаю, ви вже зрозуміли, що нам треба буде тупо все змішати, сформувати, запекти і все. Але нашою родзинкою стане апельсинове варення. Отож, давайте просто зараз знайдемо чисту ємність. Це вже успіх. Якщо ти один живеш, в тебе немає дружини, в тебе немає нікого, хто тут вбирає, то коли ти знаходиш чистий посуд, це, я вам скажу, вже великого вартує. Це особливий лайфхак для чоловіків. Якщо ви знайшли чистий посуд, це круто. Якщо немає, то просто протріть ось так. І нікому не кажіть, що він у вас трішки брудний. Нічого страшного. Для цього рецепту це не головне. Спочатку ми беремо 120 грамів вершкового масла і перебиваємо зі 100 грам цукрової пудри. Я використовую її, тому що ну, вона буде краще потім після смаку, ніж звичайний цукор. Трішки ванільного цукру для аромату і дрібка солі. І це все гарно міксером. Поєднуємо 270 грамів борошна з 10 грамами розпушувача. І це все додаємо до суміші і ніжно-ніжно, легенько взбиваємо. І співаємо якусь гарну пісню. Це як співати в душі. Знаєте, коли ви співаєте, і вас ніхто не чує. Так і співайте тут, і вас ніхто все рівно не почує. Заспівали гарну українську пісню, я думаю, ви нічого не почули, тому це великий плюс. Так. Чому називається це печиво арахісове? Бо воно з арахісом. Ви все правильно зрозуміли, тому за рецептом треба додавати один стакан арахісу, але я хочу, щоб його було більше, тому я додаю один стакан до тіста, а ще один стакан я буду зверху так вставляти туди арахіс. Дрібку солі, яку я забув додати з самого початку. Пам-пам-пам. І все, тепер рука. І гарненько. Це все треба вимішати. Але перед цим я змащу руку олією. До речі, в мене є знайома, яка живе в Греції. Вона постійно, я навіть не знав, але вона там така велика в Греції пропаганда ось цього оливкової цієї олії, що там, якщо в тебе щось з волоссям, обов'язково врятує лише оливкова олія. Якщо в тебе щось зі стравою, додавай оливкову олію. Якщо ти кашляєш, додавай оливкову олію. Якщо в тебе грип, оливкова олія. Це так прикольно. Я навіть ніколи на це не звертав, але те, наскільки греки люблять оливкову олію, як вони пропагандують, треба в них повчитися. Тому, якщо хтось живе в Греції або буває в Греції, привіт вам! Калімера! Так, дивіться, яке гарне тісто, воно
завдяки цукровій пудрі, завдяки правильній кількості інгредієнтів, воно має прекрасну структуру. Тепер з цієї структури нам треба просто зробити правильне печиво. Інколи буває так, що я не продумав все до кінця, і Ірина мені допомагає. Дякую тобі, Ірина. Так, треба продумати все по порядку, для того, щоб не було таких дивних ситуацій, коли у тебе руки всі в борошні, а в тебе не готова деко. У мене воно зараз вже готове, тому формуємо 8 печенят, або печівок, або печенюшечок. І разом з тим, непогано було б увімкнути духовку, температура 200 градусів. Нам треба буде десь 15 хвилин, максимально швидко у нас повинно вийти щось смачненьке. Тому зараз беремо кульку. Формуємо ось таку кулечку. Оп-оп-оп-оп. Є. І тепер рукою притискаємо. У нас виходить така форма, досить схожа на це слово, яке не люблю. На оладки. Такі у нас пухкенькі оладки, і в них ми будемо зараз додавати арахіс. Як я вже казав, температура 200 градусів, 15 хвилин, і оп! Оп! А тим часом давайте перейдемо до моменту, коли я покажу, як готувати апельсинове варення, або правильно, як у Франції називається, конфітюром. Конфітюр, в перекладі з французької, це варення, тому нічого тут дивного немає. Але перед цим я пропоную поставити невеличке блюдечко. Як буде блюдечко українською? Горнятко? Тарілочку? Де тарілочку? Маленько покладемо до морозильної камери на 10 хвилин. Але я хочу вам все-таки дати французький варіант гарного конфітюру. Зрізаємо низ вверх, для того, щоб пружньо могли апельсини стояти. Ніж під кутом 45 градусів. І ось так чинк. Ось так пам. І зрізаємо шкірку, і таким чином ми максимальну кількість цедри зрізаємо, а все інше лишаємо ось тут. Тому це, мабуть, не дуже простий спосіб, але нам треба варення прямо ж з двох апельсинів. Я думаю, це зовсім займе небагато часу. Далі беремо просто ємність, і в неї ось так вирізаємо чисте філе. Це я роблю для того, щоб мембрани ось такі, вони дуже погано жуються, і інколи вони мають негарний смак. Тому, вирізаючи філе з цих мембран, ви отримуєте гарний результат. Пам. І так робимо з двох апельсин. В цих апельсинах вже є свій жилюючий агент, який називається пектин, тому досить швидко варення зажилюється. Наприклад, в ананасах такого пектину немає. Тому якщо ви будете варити ананаси з цукром, вони ніколи не стануть такими гарними, як варення. Ну ось існує багато фруктів, яких немає цього елементу. Витискаємо сік. І все. З другого апельсину нам потрібно спочатку зняти цедру. Я це роблю за дуже схожою системою. Зрізаю спочатку нижню частину. І ось так тоненько ножем зрізаю цедру. Але якщо вам важко це робити, то можна зробити за допомогою сучасного девайсу. Називається економка. Це, мабуть, ще й краще, зручніше і простіше. Я цедру хочу використовувати для того, щоб у нас був гарний такий апельсиновий аромат. Цедру зняли, далі за тим самим принципом очищаємо апельсин. Для того, щоб апельсиновий конфітюр був смачний, треба аромат. Аромат ми заберемо з цедри. Ось так, тоненько. Якомога тонше нарізаємо, для того, щоб потім, коли будемо їсти, він буде так тягнутись, буде дуже такий тягнуча структура. Все. Хоп. Сюди.
Якщо у нас приблизно тут десь 200 грамів філе вийшло з водичкою, ну з соком, нам треба десь 100 грамів цукру, 50%, в ідеалі 60, але це залежить від того, яка кислота у апельсин. Ці прекрасні, вони такі напівсолодкі, напівкислі, тому я додаю 100 грамів цукру на 200 грамів філе апельсину, варю спочатку на високій температурі 2 хвилини, а потім роблю середню температуру і варю ще 10 хвилин. Пам-пам, конфітюр готовий! Отож, як перевірити, коли конфітюр готовий? Для цього треба взяти тарілочку, вона вже замерзла. Конфітюр гарячий, і ти не знаєш, яким буде варення, коли стане холодним. Тому для цього ми використовуємо якраз холодну тарілку. Ось так капаємо, чекаємо одну хвилинку, і за цю одну хвилинку рідина охолоджується, і ми можемо побачити, якою буде рідина, коли буде холодною. Дуже крутий лайфхак, десь, дивіться, перегортаємо і дивимось. Як ніжно капелька стікає. Це означає, що коли наша суміш охолона, вона буде саме такою. Якщо ми побачимо, що вона тече занадто швидко, треба варити ще. Якщо ми бачимо, що вона зовсім не тече, це означає, що ми трішки його переварили. Простий лайфхак, але дуже крутий. Бачите, в мене є таке гарне, наче як татуювання, тому що я запустив з вас прихожанами, з вами. Я запустив такі наклеїчки прикольні. Тому якщо хочете перебивачечки собі, заходьте в наш онлайн-магазин. Там, окрім цього, є ще фартушки, є ще багато різних прикольних речей. Заходьте, купуйте. І я планую сьогодні ввечері в цілому весь обклеїтись. Якщо у вас є також таке бажання, то купуйте. Окей, з цим все. Я думаю, давайте скуштуємо що-небудь. Які у нас прекрасні печівка вийшла. Вони ще трішки м'якенькі, їм треба трішки часу, щоб вони схопилися, але це нічого страшного. Зараз візьмемо гарну тарілочку десь і туди все перекладемо. У мене таких багато, так важко обирати, коли у тебе всі тарілочки гарні. Давайте візьмемо британський вінтаж. Я його купив на секонд-хенді. Можливо, сама королева Єлизавета облизувала цю тарілку. Маю надію, вона не хворіла коронавірусом. Але це вже зовсім інша історія. А зараз буде багато еротики. Якщо я не маю 19 років, не дивіться. Просто погляньте. Апельсини, вони розтанули, вони стали прекрасними. А цедра стала цукатами. Тому ми зробили і конфітюр, і цукати одночасно. Як на мене, це прекрасно, просто. Ви можете готувати з дітьми, ви можете готувати самі, ви можете це приготувати, покласти, а коли от перші ночі у вас є таке величезне бажання чогось солоденького, це те, що вам потрібно. Одним словом, пишіть лайки, коментарі, а я піду далі, подумаю над чимось ще креативним, тому що люблю думати над креативним. До зустрічі!